Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливе. Давайте підведемо підсумки цього тижня. І робити ми це будемо з фаховим політологом Олегом Саакяном. Олеже, вітаю. Вітаю, Бориславе. Сьогодні трішки може бути погано чутно, бо з вулиці в результаті вимикаюсь, але Нормально. сподіваюся, це не завадить наші з тобою дискусії. Дивись, дискусія це точно не завадить. Головне, щоб ти зміг відповісти на ті питання, які буду ставити. Ну, наприклад, от сьогодні відбулося декілька цікавих заяв. Трамп заявив, що війна скінчилася, Іран віддає ці запаси урану американцям, Ліван більше бомбити не будуть. Після цього заявив вже і Іран, офіційно МЗС Ірану заявив, що Ормуз відкритий для всіх і вже безкоштовно. Тож, війна в Ірані дійсно закінчилася, чи варто готуватися до нового підняття ціни на нафту та паливо у деяких сценаріїв? Ну, наприклад, зараз Хізбалла вдарить по Ізраїлю, Ізраїль відповість і знову Ормуз перекриють. Або, наприклад, ніхто ж не знає, що там з іранськими проксі, і далі. Всі ж розуміють, Іран відчув смак сили, бо Трампу треба негайно все закінчувати, а Іран відчуває, все залежить від нього. То готуватися до падіння цін на стелах по продажу палива, чи це трохи зарано? Що скажеш? Ну, дивись, як на мене, зарано, але ситуація дуже гнучка. На жаль, але хорошого прогнозу прямого в мене тут нема. Бо всі варіанти на столі, і вони приблизно однакові по своїй ймовірності. Дійсно, Трамп зараз зацікавлений в результаті. Іран це розуміє, і Іран намагається витиснути по максимуму з Трампа. Але далі вразливість Трампа буде ще більшою. Відповідно, чи не захоче Іран ще підняти ставки? Це перше, що би я підвісив би як питання, на яке ми не знаємо відповіді. Друге питання. А чи домовився про це іранський режим всеціло? Чи, можливо, є сили, наприклад, в Квірі, які будуть саботувати такий варіант домовленостей? Тому, друге, ми не знаємо, наскільки таке рішення реально є об'єднавчим чи узгодженим всередині самого Ірану. Післязавтра може якийсь підрозділ Квіру взяти і обстріляти або перекрити, або Квір в цілому може сказати, що все це було зроблено без врахування думки військових, а тим паче ідеологічно підкованих військових, не армії, а Квіру. І все це взагалі державна зрада. Таке також може бути. Третє. А чи не може через свої проксі, Хізбаллу, хусітів, інші Хамаси, зривати такі домовленості? Та запросто, бо вони можуть бути з одного боку нецікаві окремим суб'єктам проксі, але з іншого боку, проксі можуть бути і інструментом певних груп для того, щоб захистити просто свої цинічні економічні інтереси. Я вже не кажу про те, що для частин це може бути реально ідеологічний фактор, бо упоротих ісламістів попрошу не плутати з представниками ісламу, мусульманами, а саме упоротих фундаменталістів. Ну, так само, як ми знаємо цю Руську православну армію і певних упоротих, наприклад, православних фундаменталістів. Нічого спільного з православними або християнськими в широкому сенсі вірянами вони не мають спільного. Тому певні фундаменталісти ісламські можуть бути реально стукнутими на голову в тому, що це зрада, недопустимо, і вони хочуть постійної війни, тому що це є для них сенс і є єдиною стихією, в якій вони взагалі комусь потрібні, можуть досягати своїх там радикальних цілей. Тому наразі все це дуже-дуже тонко зав'язано і може порватися в будь-який момент. В принципі, кроки і країн регіону достатньо стримана реакція. І стримана реакція в Європі на це вже дає нам право сказати, що всі чудово розуміють, що все це може бути ненадовго. Але всі сподіваються, що, може, дійсно вдасться, то нехай вже Трамп собі повісить медальку за 10-ту завершену війну, розкаже всім, що це перемога. Ніхто, звісно, в це не повірить, але принаймні заперечувати в обличчя Трампу не стане, бо
хай і на шмарклях, але хоч якось, якщо буде триматися торгівля через Ормуз і хоча б якась конструкція, яка забезпечить принаймні тимчасову безпеку для регіону, то точно ніхто проти цього не буде. Ну, що я можу тобі сказати? Співпадають думки, плюс ще один момент. 21 квітня в Ізраїлі буде День Незалежності, Йом Гацмаут. І очікується візит Трампа. Ми говорили з тобою, що якщо буде це виглядати під час рева сирен, повітряної тривоги і бігаючи Трамп бомбосховища, буде виглядати, м'яко кажучи, смішно. Ну і не дуже позитивно. А їм це не потрібно. Тому вважаю, що до 21-го включно війни не буде. А от що буде далі, подивимось. І найцікавіше в цій ситуації, що кожна наступна дія, яку можуть пограти окремі, ти правий, окремі сили, ну, тут може бути все, що завгодно. Хтось квірі може бути незадоволений, і він буде грати свою гру, свою окрему гру, а на все інше йому байдуже. Якщо хтось думає, що це не так, ну, подивіться, що відбувається в парламенті України, і ви подивитесь на це трохи інакше. Там так само, як і у нас. Бардак і окремі групи впливу. Якщо вважаєте, що це єдина країна, де одна сила, помиляєтесь. Скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, ну, головна проблема, якби для всіх, щоб ціна на нафту почала падати. Вона почала падати. Вона дійсно впала зі 112 менше, ніж 90 на Brent. Уралс навіть ще не встигли відреагувати, але продажі і ф'ючерси падають на наших очах. При всьому цьому це говорить тільки про одне. У Росії знову зменшується ресурсна можливість вести війну. До речі, хочу звернути увагу, що тут майже незабаром до початку програми відбулася неймовірна подія для мене. От для мене це неймовірна подія. Міністр економічного розвитку Російської Федерації, це не регіональний, це загальний російський міністр, Решетніков, заявив, ситуація в економіці Росії зараз складніша, ніж останніми роками. Резерви багато в чому вичерпані. Бізнес уже відчуває тиск, в тому через численні податкові зміни. Скажи мені, будь ласка, от така заява, а після нього звучать, ну, якби такі реляції, що так, у нас є декілька варіантів. Там один варіант, ми можемо воювати ще 3 роки, можемо заморозити, а можемо гібридно воювати з Європою і одночасно воювати реально з Україною. Тобі не здається, що вони знову тестують інформаційний простір і свою популяцію холопів? Вони не просто тестують, я з тобою погоджуюсь, але тут є, ну, давай декілька аспектів, як завжди. Перший аспект – це те, що вони реально наразі втрачають ресурси, і війна вже їм не по кишені. Вони ведуть її вже без резерву. Ну, це борг, вони воюють в борг зараз. Так, ну, я б сказав, що поки що не зовсім в боргу вони вже сидять. Я б трішки інакше, можливо, сказав би. І в ефірі в тебе це казав не один раз, що в 25-му році завершилися їх резерви. 26-й рік вони зайшли без резервів. Тепер вони воюють, от стільки, скільки грошей є, стільки і воюють, власне, настільки і гуляють. Звісно, що вони так не вміють, тому вони ще раніше почали прокредитовувати свої підприємства, прокредитовувати свої потреби військово-промислові за рахунок вимивання ліквідності з реального сектору економіки, за рахунок нульових кредитів для підприємств воєнно-промислових, власне, за рахунок тих збережень, які росіян були в банках. Тому набіулі наші раніше і казали про те, що коли буде, якщо буде прийнято рішення не повертати населенню, не видавати депозити, то треба розуміти, що порушення закону нема, тому що це не є грошовими активами населення, а це є деривативами, які виписані банками, суспільству, тобто це є фактично грошовими зобов'язаннями, а не реальними грошами. І тому законодавство, яке захищає активи, гроші, воно не розповсюджується, і банки можуть відтерміновувати свої боргові зобов'язання перед людьми, або там взагалі не виконувати, наприклад. Тобто вона ж це казала
ще буквально взимку. І не дарма вона це казала наприкінці зими, початок весни. Зараз вона, до речі, вийшла і вже почала розповідати про те, що трудової сили не вистачає. Ну тобто, а Путіну прийшлося визнавати, що інфляція, і навіть не так, і не інфляція. Він визнав, що ВВП на 1,8% впав за останній час, а не зріс, як це планувалося в першому кварталі. А Пісков вимушений був відреагувати навіть на відео Вікторії Боні, де вона каже, що почались утискання, дискомфорт з відключенням інтернету. Кремль почав реагувати, тому що вже не може мовчати. Давай відверто казати. Кількість проблем, які зараз накопичились, почали пробивати оцей тефлон, який був весь цей час. І тому перший момент – це вони реально знаходяться глибоко в ситуації, в якій не будемо промовляти. Другий момент – це те, що не можуть не визнавати її, тому що на кухнях, в колективах вже про це починають активно не просто кряхтіти, а бухтіти, а навіть інколи і вголос, напившись, говорити. І це не можуть не помічати і не розуміти. І приходиться визнавати бодай хоча б 1/10 от того самого місця, в якому вони зараз опинилися. Через це такі заяви робляться. Третє, через це вже бравада а-ля «нам все ніпочом» вона не діє, тому що вона занадто дисонує з реальністю за вікном. І тому приходиться запускати вже і тези, і пропагандистів, які би частково виправдовували би цю ситуацію, знижували би градус бравади і переводили би акценти на інші теми, визнаючи, що отут, ну ясно, все пішло не зовсім так, але ж от в іншому, я не здивуюся, якщо в Росії зараз будуть пропонувати якісь там дуже екзотичні ініціативи, які-небудь там квазіісторичні речі, або які-небудь там проекти. Повернення кріпосне право? Повернення кріпосного права, до речі, їм цілком собі органічно би зайшло би. Де-факто його повернули вже частково. Але ні, я думаю, там, наприклад, Леніна з Мавзолея винести, або заявити, що вони колонізують Марс перші, ніж Сполучені Штати, або заявити якийсь мегапроект зі створення, не знаю, національного якого-небудь там кіборгів на базі штучного інтелекту, які в 40-му році мають замінити регулярну армію виключно роботами, кіборгами і так далі. Тобто, тут в них тільки два варіанти. Перше, визнавати частину того місця, в якому вони опинилися, але частину. Але при цьому продавати якісь кораблі, які бороздять простори Великого театру. Тобто надувати якісь нові проекти, переключаючи увагу з війни. Що війна то вже рутина, це наша норма, без війни ми жити не можемо, не було б цієї війни, нас би вже знищили. Коротше, це ціна за те, що ми тепер колонізуємо Марс. А це таке просто постійний подразник, який існує в паралелі. Тож, скоріш за все, незабаром ми почуємо Марс наш, почуємо чергову Потьомкінську деревню і почуємо щось таке. До речі, схоже. Вірю, схоже. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. А давайте трохи додамо активності. Поставте зараз вподобайки тих, хто ще не поставив. Дякую вже тим, хто відреагував зразу і по традиції підтримав канал. Ваші вподобайки дуже потрібні каналу. Це підтримка каналу, щоб ви побачили інше, щоб ви співпрацювали з алгоритмами Ютубу, щоб було нормальна робоча атмосфера сьогодні. Це перше. Друге, не забувайте, будь ласка, писати, коментувати те, що ви думаєте від того, що ви почули. І, як завжди, пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. Зразу була Полтава, я побачив, потім Київ, потім Німеччина з Карлсрує, далі Одеса, Дніпро, Троя. От що приємно, центр всесвіту, як завжди в чаті, це нормально. Далі Тернопіль, Київ. Що таке частне ППО? Гаразд, сьогодні поясню. Барселона. До речі, з частним ППО є проблема. Це окрема історія. Карлсрує, знову Карлсрує, Львів з нами. Хто ще? Де всі інші? Давайте пишіть активність, додайте. А ми поки поїдемо. Харків вітає, Харків незламний, Львів з вами, Закарпаття. Активність з'явилася. Дякую за все, що ви робите, а ми будемо пояснювати вам далі. А ви поки пишіть, звідки ви дивитесь. Це теж важливо.
навіть з Таїланду дивиться. Це прикольно. І Калуш. От Бобровиця, Калуш, Таїланд. Нормальний такий трикутник. Мені він подобається. Олеже, скажи мені, будь ласка, я з тобою вже неодноразово казав, що Зеленський не повинен, і ти погоджувався зі мною, волати про те, як він хоче зустрітися з Путіним. І от нас почули. Україна готова до зустрічі Зеленського та Путіна в Туреччині за участі Ердогана і, можливо, Трампа. Про це заявив ні, не Зеленський. Алілуя! Голова МЗС Сибіга і додав, наша розвідка повідомила, що Росія планує масовані удари по Україні до 7 разів на місяць. Знову прохання про зустріч з Путіним. До речі, добре, що вже сам Зеленський не робить це. Але одночасно з цим лякалка про загрозу обстрілів. Це дивно, бо це чудово, що міністр закордонних справ замість пояснень, як баришні в кокошнику стають почесними консулами, тепер анонсує російські удари по Україні та повідомляє, що у МЗС є власна розвідка. Бо він каже, наша розвідка, ну наша це, мабуть, в МЗС, я не знаю. Бо він якби не має відношення до всього іншого. Скажи мені, будь ласка, а може він краще анонсує, скільки разів Україна в цьому місяці зможе нанести удари по Москві і Пітеру? Чи такі дрібниці міністру не цікаво? І головне, слушай, ну не дуже часто вже представники нашої влади з вертикалі Зеленського починають випрошувати цю зустріч з Путіним. Ну, давай відверто казати. Тому що це вже навіть почало дивувати європейців. Ну, диви, мене вчора один з заступників європейських міністрів поставив на запитання, а от якщо вони зустрінуться, а що це змінить? А сьогодні, після заяви Сибіги, він мені зателефонував і казав, у вас що, не розуміють, що це нічого не дасть? Ну, може, ти поясниш? Я думаю, що розуміють, що нічого не дасть. Я тут якраз не зовсім популярної думки. Ну, перш за все, почну з того, що не знаю, чи нас почули, чи так воно само собою еволюціонувало, чи, можливо, самі це дійшли. Але бачите, тепер заяву робить не Зеленський, тепер заяву робить МЗС. І це добре. І це абсолютно правильно. Тому чи то так, чи то так, чи то так, я лише радий, що це відбулося. Раз. Другий момент. З приводу самої зустрічі, це все гра перед командою Трампа, тим, що от Україна, вона конструктивна. Тому що навіть не дивлячись на те, що нібито переговори стоять на паузі зараз, російсько-українсько-американські, але направду вони ж все одно просто без софітів трішечки рухаються в різні боки. І той же Дмитрієв літав в Сполучені Штати зустрічатися, правда, нічого це не дало. Навіть мало трішки зворотній ефект, чи не вперше. Але діалог американців з росіянами продовжується. І діалог України з американцями, хоча також без зайвих суфітів і без поїздок, але тим не менш продовжується, як в безпосередньої лінії, так і заочно між командами. Тому ясно, що тут Україна не може просто взяти і відмовчатися. Ми вимушені рухатися, якісь ініціативи продукувати, тому що процес все одно йде, хоча і нібито формально зустрічі не відбувається. І це така зручна жуйка для команди Зеленського говорити про те, що ми готові зустрічатися з Путіним, і отам все вирішиться. А без того нічого не вирішиться, бо Трамп тисне, що віддайте Донбас Путіну. Україна каже, ні, не віддамо. І Україні треба якусь жуйку придумати, щось. Чому ми не віддаємо? Ну, якось аргументувати. І Україна каже, ну, тому що це не сприйняли суспільство, тому що все інше. Але і ключове, що це питання, якщо його обговорюють, то можна обговорювати тільки з Путіним, тому що саме Путін вирішує, чи завершиться війна, чи ні. А без взагалі навіть гіпотетично про це говорити нема сенсу, і потім звертатися до українського суспільства, щось намагаючись пояснити, чи попросити мандат. І тому таким чином це відповідь Трампу на те, що сідайте, домовляйтеся з росіянами. Зеленський каже, готові сідати. Він каже, так сідайте, от Вітков є. Ні, про територію це тільки з Путіним. Посади Путіна, і тоді ми сядемо. Просто, що коли це Зеленський сам говорить, то це знецінює. Ну, тобто, таке враження, що Зеленський дуже хоче з Путіним зустрітися і смикає його за штаніну і каже, дядя Володя, сядьте за стіл. І це знецінює, це виглядає недолуго. А от якщо український МЗС
це комунікує, каже, що Україна готова на рівні лідерів сідати за стіл, то це вже виглядає достатньо серйозно. І, до речі, європейці, якщо говорити про їх дипломатичні відомства і профільних радників по переговірному процесу, вони також це чудово розуміють. Тому, в принципі, тут проблема в широкому загалі, проблема в експертних колах, які не долучені до переговірного процесу, те, що для них, якщо не бути трішки утаємниченими в саму динаміку процесу, то, звісно, це виглядає якось, як мінімум, несерйозно. Кожен з них завжди запитає: а ви що, серйозно вірите, що з Путіним можна домовитись? А ще гірше, що ладно, Бог з ними, з тими, хто запитає. А проблема в тому, що це можуть користуватися різні корисні дурні, які кажуть: а бачите, навіть вони вважають, що з Путіним можна домовитись. І отут важливо весь час балансувати, щоб з одного боку, вирішуючи проблему Трампа, не створити для себе ще додаткові проблеми на інших напрямках. І я тобі додам трохи. А ще важливо в Європі, коли ти зустрічаєшся, не пояснювати, що тільки ти, зустрівшись з Путіним, можеш дійсно домовитися. І коли тобі кажуть: нема камер, навіщо? Говорить: я не для камер, я для вашого розуміння, бо я зможу його переконати. І це вже, вибач, але дуже тривожний дзвіночок. Якщо б це один раз було, це б ще туди-сюди, а наскільки мені відомо, вже і не туди, і не сюди. Отут ти правий на 100%. Тут важливо зрозуміти, що якщо ти продаєш це як гру з Трампом, тобі навіть допоможуть. Але якщо ти дійсно починаєш, скажімо так, сам вірити в це і крокувати на зустрічі, вибач за масло масляне, але це вже маячня. І більше того, європейці зараз кажуть: дуже дивна ситуація. Зеленський каже: воюємо до кінця публічно. Потім каже: треба зустріч з Путіним. Треба зустріч з Путіним. Буданов приїжджає в Європу на зустріч і каже: треба домовлятися. І тут європейці трохи в розпачі, тому що, скажімо, дисонує це. Це дисонує. Тому це окрема історія. Але при всьому цьому Зеленський робить заяви. Заяви робить для західних журналістів. При тому забуваючи, що всі його заяви можна правильно перевірити. От, наприклад, він заявив в Die Welt, що Путін боїться Трампа, у України нема ракет для Петріот, і що Україна могла б допомогти розблокувати Ормузьку протоку. Як ми бачимо, Ормуз розблокували без нього, і зрозуміло, що хочеться бути затичкою в кожної дирці, але тут, скажімо, навіть НАТО не втручалося, але дуже хочеться. Про Путіна, чи боїться він Трампа, я не знаю, тут краще дізнатися, звідки він це взяв. А от ракет для Петріот, після цієї заяви німці показали йому кількість, скільки було використано, за який період і скільки залишилося. А тим більше заяву за декілька днів до того, яка викладена на офіційному інтернет-представництві президента України. Скажи мені, будь ласка, а наскільки ці заяви взагалі відповідають реальності в голові Зеленського, чи це як з історією про Татарова, який вбивав чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, у що вірить Зеленський і навіть переконує інших? Тут одразу, направду, це питання, які мало пов'язані між собою, якщо їх розбирати подетально, але пов'язані просто в тому, що одночасно... В тональності, вони в тональності пов'язані, саме тональністю. Перше, з приводу дефіциту ракет, це комунікація на зовнішню аудиторію, того, що... Але не спрацювали, давай відверто ж, не спрацювало. Ні, воно колись працьовує, колись не спрацьовує. Зараз важливо, що він зустрічається в Європі, і те, що буде за закритими дверима проговорено. Як на мене, від такої комунікації очікувати якогось прям разючого результату не варто. Просто це фонова, постійна задача, яка вирішується, бо тільки нам приїхали ракети для Петріотів, це там якась, не буду казати плюс-мінус яка кількість, але ясно, що це не закриє нам всі потреби і близько. Тому ясно, що одразу в медіа західних виходить: в Україні поставили ракети Петріот. То, що там цих ракет раз-два і облічився, хто ж про це згадає. І тому важливо на тлі цього нагадувати, що ракет недостатньо, треба більше. Спеціалісти і так знають чудово, скільки було поставлено, і скільки потрібно, і розуміють, що стільки, скільки потрібно, взагалі виробити навіть неможливо. Тому приходиться весь час викручуватись в Україні і так, і сяк, і намагатися поділити і без того дефіцитний ресурс. Але
Це перша історія. Тобто це така планова річ, на яку навіть звертати увагу особливо не варто. З приводу того, що Україна Армуз розблокувати, то що це про бути, а не здаватися, здаватися, а не бути. Це про намагання Україною зараз користатися цим порядком денним, в якому актуалізувалася Україна як донор безпеки. І ясно, що ми не можемо самотужки все зробити. Ясно, що ми не можемо там закрити небо над країнами Перської затоки, але ми можемо бути частиною конструктивних сил, і ми можемо продавати свої знання, можливості тощо. І таким чином це робиться. Ну сказати, що це робиться неправильно, ні, я не можу. Сказати, що це робиться так, як було би чудово, я також не можу. Воно робиться так, як вміють. Ну не стріляйте в піаніста, він грає як вміє. Ми ж чудово розуміємо всю неідеальність і нашої політичної системи, і наших еліт, і ситуацій, в які опинилися, і наших друзів, і партнерів неідеальних, і нашого ворога, який, слава Богу, є таким, яким він є, а не таким, яким він думав, що він є, і всього іншого. Ми живемо в достатньо неідеальному світі. І тому, якщо підходити з рожевими окулярами і аналізувати через призму, а от як воно би мало би бути, я прихильник іншого підходу. Як воно могло би бути? І це той випадок, коли я думаю, що, на жаль, воно би інакше не могло би бути, хоча й хотілося, щоб було. І я розумію, що могло би бути гірше. Дуже реалістично гірше. І якраз справляються зараз, не найгіршим чином. Було 1001 ризик того, що ми можемо взагалі упустити цю можливість, ми можемо її в процесі розвалити, ми можемо дискредитувати все, задравши планку занадто високо. Тут з усіма ризиками нашими, і з усіма проблемами, і наступаючи на частину мін, вже ж ми бачимо, що було декілька зроблено помилок. Ну, тобто там і по географії того, і по масштабу того, як по певних зустрічах, скажімо, можна припустити, що все не зовсім так пішло, як хотілося би. Але дай Боже, щоб воно хоча б так. Вибач, будь ласка, констатувати навіть. В деяких випадках вже і констатувати, правда. Я б сказав би, що, скажімо, коротше, це та ситуація, в якій ми значно краще, ніж могли би діємо, верніше, значно краще, ніж зазвичай, гірше, ніж могли би, об'єктивно. Але навіть цей рівень, це вже вище середнього, ніж зазвичай. Тому я поки навіть боюся дмухати на цю ситуацію, бо навіть, бодай хай воно так рухається, вже буде непогано. Ти знаєш, в мене є один приятель, в нього підприємство невелике, вони займаються виробництвом там деяких приладів. І він мені каже, ти знаєш, в мене позитивні новини. Я говорю, які? От там той вже добу, тиждень. Вже тиждень приходить на роботу тверезий. Я говорю, і все якісно робить. Я говорю, так, почекай, вже тверезий, це вже початок. А якісно він буде робити потім. От ти мені зараз нагадуєш мого приятеля. Тому що вже добре! Вже не заходять з ноги, відкриваючи двері, вже не розповідають, вийде він негідник, ще що. Це добре. Ні, я не сперечаюсь, але знаєш, тут один прокурор САП мені сьогодні зранку сказав, а що ви хочете, Борислав? Обрав народ шоуменів, а хоче, як від нормальних. От тут я погодився. І це, до речі, прокурор САП, діючий зараз. Так от, друзі, я дякую вам, що ви дивитесь, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте. З нами зараз Вінниця, Саки, Польща, Ковель, Осло, Харків, Порадівка, знову Харків, Київ, Троєщина, Полтава, Ізраїль, Єрмак, головна ракета гаранта. Я не знаю, де це місто, але от дуже цікавий такий коментар. Тож Калуш, Суми, я сподіваюся, Суми не сумують. І пишіть, це важливо. Німеччина, Карлсрує пише без зупинки. Я сказав, Карлсрує тут. Поділ. От це ж, бачиш, конкуренція вже центру Всесвіта з'являється. Гаразд, подивимося. Зараз ще Солома приєднається, Борщага, Дарниця. А у мене Курінівка часто і густо присутня. Так, буває, у вас теж буває. Гаразд, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому у нас є події, які треба пояснювати. Я вважаю, треба.
суд відпустив підозрюваного у державній зраді Шуфрича з-під варти на домашній арешт. Навіть відкидаючи те, що при держзраді домашній арешт, це, по-перше, неможливо відпустити. Це окрема історія. Тож виключно... Що? Це нонсенс, взагалі-то заборонено. Це протирічить закону. В законі чітко прописано. Це неможливо. Застава не можна. Але ми бачимо політичне рішення. І суддя його приймає, ми розуміємо, після використання телефонного права. Так, або навпаки, може хто сказав, невинний, свята людина, те, що права рука Медведчука, неважливо. Так то, що ми спостерігаємо? Це верховенство права, загравання з голосами ОПЗЖ чи перші договорняки з Москвою, так сказати, жесть доброї волі, які демонструють, що Зеленський готовий домовлятися. Що ми бачимо зараз? Диви, поки що я би це сформулював би все як гіпотези, тому що подивимося, як буде розвиватися. Всі вони мають право на існування. І те, що це жесть доброї волі, як ти висловився, тобто намагання продемонструвати міру довіри, говорячи професійною мовою. І що це може бути договорняк для голосування в Верховній Раді? Теж може бути. Може бути і реально, давай так, політично невмотивований, я не вірю в це, будемо чесними. Але і, зокрема, скажімо, продукт того, як робилося розслідування і як велася справа по Шуфричу. Бо, в принципі, суддя може завжди сказати, що в такої ваги справі, і де за стільки часу не було достатньо всього запропоновано, продемонстровано в залі суду, подальше тримання під вартою може бути невиправданим і потім стати причиною для оскарження рішення суду в рамках Європейського суду з прав людини. І тому, щоб потім не сказали, що це була політична справа і так довго тримали людину без доказу, бо формально ж Шуфрич зараз невинна людина, по ньому не доведена ще провина. І для того, щоб не тримати, щоб не сказали, що це політичне, то що він, а суд у нас має право на власний розсуд, в тому числі, діяти. І він, керуючись не буквою, а духом закону і забезпечуючи правосуддя, скеровуючись Хартію про права людини, там резолюціями і так далі, все інше, прецедентами судової практики, я певен, що там це рішення виносячи, суддя точно підсипав соломку собі на кожному з кроків, мотивувався тим, що українське законодавство, верніше, міжнародні зобов'язання України законодавства має вищу силу над національним і, відповідно, прецедентність в рішенні Міжнародного Європейського суду з прав людини і так далі, то він, я думаю, що там все сформулював так. Але чи на це пішов би суд без політичної волі, скажімо, зверху, або, з іншого боку, без реальної провальності справи? Я думаю, що ні. Тому в мене одразу виникає питання не тільки до політичної мотивації, тут ми з тобою зафіксували все це і спостерігаємо, але і до того, як зроблено слідство і як представлено результати слідства в суді, так, що Шуфрич до сих пір сидить без вироку суду. І питання до суду, власне. Так, а що, це може тривати вічно, а потім що? Після домашнього арешту напівдомашній арешт, потім просто підписка про невиїзд, а потім що знову... виїзд, а потім всі дружньо будемо ще й вибачатися перед Шуфричем, як перед в'язнем сумління. Ні, Олеже, не вибачатися, а виплачувати компенсацію згідно рішення ЄСПЛ, яке буде прийнято, якщо нічого не зміниться. Але є одне але. А хто наступний? Дубінський, Шевченко, Кулініч. Тому що всі вони проходять по тій ж самій статті. І більше того, там стає все більше і більше запитань. Чому кажу? Тому що деякі злі, які з Банковою, кажуть, що Володимир Олександрович так сильно захопився зустрічю з Путіним, що дехто, хто спілкується з ним, був в нього на днях народження, ручкався з ним в парламенті. Один з найближчих людей до Зеленського сказав, що а давай я з Медведем переговорю і може щось буде. І Медведь зможе домовитись з Путіним про якусь зустріч. І далі відбувається цікава ситуація. Медведь каже, потрібен жест
доброї волі. Ну, щоб побачили, що ви дійсно налаштовані. Як це було, пам'ятаєш, з Вишинським, до якого Венедіктова пустили один в один, але другий раз ні, давайте нікого не пускати, бо ніхто з Росії не приїде, а просто випустить людину. Так він же під підозрою держзраді. Ну от і доведіть, що ви серйозно налаштовані. І далі ми бачимо оце. Просто мені цікаво. А я, наприклад, не вірю, що Медведчук може домовитись з Путіним. А вірю, що можуть кинути. Що далі? Повернуть Шуфрича до в'язниці? Ну це буде виглядати взагалі як треш остаточний навіть для права в Україні. Ні, ну, до речі, от повернути його можна якраз нескладно сказати, що... Дивись, як тільки це зроблять, як тільки зроблять, заява про те, що в Україні суди керовані, буде остаточно вже як аксіом, не теорія, а аксіома, яку навіть доводити не треба. Ну, давай так, ти реально віриш, що Шуфрича посадять? Я кажу тебе про інше, я кажу про події. Дивись, є закон. Ні, я ж ділю ці речі. Перше, це чи реально ми віримо, що посадять. Я особливо не вірю, чесно скажу. І я думаю, що найкраще, що нам може трапитися, якщо ще ми не будемо виплачувати йому гроші. А на жаль, достатньо реалістична історія, це те, що він таки реально в ЄСПЛ за 5, за 10, за 15 років, але виграє справу, і ще й держава матиме йому компенсовувати те, що було. Бо якщо б були ви здатні посадити Шуфрича, вже би посадили. А так виходить, що або слідство не може посадити, або політична воля стопорить посадку Шуфрича. І зрештою, чим далі це тягнеться в суді, тим менші шанси на те, що Шуфрич реально присядять. Раз. Другий момент. Чи таке розігрування ситуації можливо? Більш ніж можливо. Скажімо, підтверджуючи твою тезу до цього, я і натякнув, що без політичної логіки і волі цього б не відбулося. І я не виключаю того, що це може бути міра довіри, чому я назвав її професійною термінологією. Або, простіше кажучи, договорнячок з тим, щоб продемонструвати договороздатність і готовність відповідати за слова. Я не вірю в те, що Медведчук може забезпечити щось адекватне. Чи то зустріч з Путіним, чи то якісь реальні результати, тощо. Тим паче заради Шуфрича, як самодостатньої там одиниці, цілі і так далі. Звісно, росіянам Шуфрич потрібен, але він потрібен тут, а не там. І точно не в статусі того, кого вишлють в Росію. Таких в них є. Вони із Медведчуком то особливо робити не знаю що. Але то принаймні кум Путіна. А це для системи, для російської вкрай важливо. А Шуфрич хто? Друг кума Путіна? Так, друзів у того кума він немало. права рука. Він дійсно права рука його. Ні, я знаю, дивись. Він права рука, і він ще й агент впливу Росії. А якщо ми подивимось на його діяльність, то ми можемо це стверджувати як наше оціночне судження. Ну так, на всяк випадок зазначимо. Але я навіть на 110 переконаний, чесно тобі скажу. Тому і до цього росіяни не сильно його забирали. Він вигідніше тут, і він вигідніше в тому статусі, в якому так є. Він не залишається, але тепер він буде як представник і координатор. Все. Ну, може, але я чесно скажу, я не думаю, що Медведчук на щось спроможний і щось він реально забезпечує. Подивимось. Мені прикро інше. Якщо з українського боку реально хтось вірить, що це так може зробити, я навіть даю почерк однієї команди і конкретної людини, яка може за цим стояти з боку нашої влади. Хто цілком собі міг би діяти таким чином і повірити в те, що через Медведчука можна чогось досягнути, бо вже подібне бувало в нашій історії, конкретно з цією командою людей. А якщо ще й додати, що ця людина співпрацювала з Медведчуком, працювала з ним, заробляла гроші, то ми зразу зрозуміємо, звідки корінці. І дуже цікаво, що Зеленський потрапляє в цю пастку, як і всі раніше. Ну, дуже цікаво. Дурень думкою багатіє, і я вважаю, що треба відмовлятися від цього сценарію і йти своїм шляхом. Стабілізувати фронт, але цього робити наша влада не хоче. Зате вона хоче інше. Очільник Офісу президента пан Кирил Буданов заявив, що Україна перегляне перелік країн міграційного ризику для усунення дефіциту на ринку праці. До списку 70 країн входять Афганістан, Бангладеш, Нігерія, Ефіопія, Пакистан та інші. Ну, по-перше, не всі з них готові їхати до України, це 100%. Наприклад, Демократична Республіка Конго готова їхати.
Бангладеш більш-менш готовий їхати. Але питання в іншому: а в який бік будуть переглядати? В бік послаблення міграції чи навпаки більш жорсткої міграції? Бо в Україну за рік в'їжджає до 1000 або 2000, не більше офіційно людей, які можуть, мігранти можуть працювати. Це перше. Друге, це низькокваліфікована робоча сила. По-третє, в Україні сьогодні більше ніж 15% роботоздатного населення не мають роботи. А я хочу запитати, у нас українці б'ються на фронті, щоб їх замінили кимось, чи мені здається, що хтось отримав якісь гранти і підсовує зараз Буданову ідеї, а давай ти тут, от така класна ідея. Що скажеш з цього? Скажу два моменти. Один менш очевидний, а другий ще менш очевидний. Перший момент – це переглядати реально необхідно, але в іншому розрізі і з іншою логікою. І я дуже хотів би вірити, що ті, хто поклали на стіл Буданову це, вони керуються саме нею, бо Буданов не поточнював, про що йде мова. Це потреби контрактування іноземців до сил оборони. І наявність нинішнього режиму міграції і ускладненої міграції з цілої низки країн, зокрема тих, які ти перелічив, які часто і густо є донорами для нас кадрів для сил оборони, або наявними, або потенційними, там, де це, на жаль, дуже складно зараз зробити, то от в цьому розрізі, якщо говорити виключно для підписання контрактів силами оборони з можливістю подальшого отримати посвідку на проживання, соціальні пакети і, зрештою, громадянство України за вислугою років в силах оборони, там наявність певних нагород і бла-бла-бла, я за обома руками. Тому що реально діючий міграційний режим перешкоджає, зокрема, рекрутингу і контрактуванню іноземців. Раз. Є другий момент. А отут вже до економічного, про який ти говорив, про трудову міграцію, про працездатне населення. Я цим питанням задався достатньо давно, скажімо, а так от прям по-серйозному десь півтора роки тому. І мав низку дискусій, зокрема, проводив спеціально заради цього закриті деякі дуже професійні обговорення з тим, щоб зрозуміти цю проблему. Бо я не експерт в міграції, я не експерт в розвитку господарства національного, і точно не є експертом з бізнесу для того, щоб зрозуміти всі ці бізнес-процеси. Відповідно, мені самому необхідно було для того, щоб я міг в політичній сфері розуміти, які зміни в політику необхідні, навпаки, що не потрібно робити, і як з цим жити і зважати з точки зору інших політики, безпекових, соціальних і так далі. Мені треба було розібратися як мінімум. І я розумів, що є багато тих, кому також необхідно розібратися, і відповідно ми робили певні аналітичні дописи по цьому напрямку. Мається на увазі моя команда. І в таких обговореннях вилізла цікава річ, що, говорячи про трудову міграцію, виходить з того, що ми демографічно дуже виснажилися. І це правда абсолютно. Нас там 30 з лишечком мільйонів. Сподіватися на тотальне масове повернення українців за кордон взагалі не доводиться. І коли говорять про те, що повернуться і так далі, а вони, то знаєте, на місці того, кого ви кажете, от хай тільки повернеться, приїде хтось з Бангладеша, наприклад, і подумайте, хто краще. Хтось українець, хто мігрував за кордон і потім буде повертати, чи бангладешець. Це морально-етичне питання, або там як вам подобається чи не подобається. З точки зору державної політики, що є продуктивний ресурс. І якщо це продуктивна робоча сила з Бангладеша, то вона краще, ніж непродуктивна, наприклад, представник екс-громадянин чи нинішній громадянин України, який повернеться з умовної Польщі. Тому тут все достатньо цинічно і прагматично. Але це виходить з того, що нас менше, відповідно, нам необхідно більше робочої сили, відповідно, для відновлення в нас з'явиться дефіцит робочої сили, ну і все інше. А поставили питання, а що, якщо ні? А чого вирішили, що потрібно? Ну як? Бо в нас там постраждала економіка, все інше. Стоп. А давайте візьмемо нашу територію, давайте візьмемо наше населення і порівняємо
щільність населення, наприклад, з Канадою. Ми ж хочемо бути там плюс-мінус як Канада. Хочемо, в принципі, можна порівняти. Там, не знаю, з Австралією, там з багатьма країнами можна порівняти, навіть європейськими деякими. І стане зрозуміло, що в нас нашого населення цілком собі достатньо. Але якщо ми порівняємо з Францією, з Німеччиною, то виявиться, що недостатньо. Чому? Бо є дві взаємовиключних моделі підходу до індустріалізації економіки, розвитку індустріальності. Один – це той, по якому пішла Європа за рахунок дешевої робочої сили, зберігання конкурентноздатності європейської продукції, автомобільної галузі авіабудування, там, видобутків різних і так далі, щоб конкурувати на світовій арені. А є другий підхід Південної Кореї, Японії, наприклад, найбільш гомогенної етнічної держави в світі, і низки інших, перш за все, азійських країн. Це максимальна роботизація і автоматизація виробництва в частині дешевої місць, де потрібна дешева робоча сила, низькокваліфікованих робочих місць, автоматизувати. І навпаки, за рахунок цього підняття соціальних стандартів і зарплат для висококваліфікованих працівників, які необхідні. Просто замість 10 працівників необхідно один працівник, який контролює 9 роботів, які працюють на цьому напрямку. І йому можна платити зарплатню як 4 працівникам, які були би на його місці, а от зарплатня тих 6 фактично лягає там, ну нехай трішки в електрику, трішки кудись і так далі, але половина з цього і фактично тоді забезпечує так само конкурентну здатність продукту, який виходить з такого підприємства. І на диво виявляється, що в дуже багатьох сферах можливо достатньо високий рівень автоматизації, навіть в сільському господарстві. І якось в низці країн сільське господарство, зокрема в країнах, які на каменях і піску вирощують продукцію, живе без європейських дотацій. Як це в європейських країнах від Польщі там до Греції, Португалії чи Бельгії для фермерів. І нормально без дотацій, і навіть вигідно, і продуктивно заробляють. Ну, навіть в Україні фермери не отримують дотацій, якщо вже так говорити. І тому є два шляхи. І якщо ми йдемо по шляху, що нам потрібно індустріалізовуватись по європейським лікалам, а чому вони там трапилися? Бо там було колоніальне минуле. І в них є ціла низка налаштувань травм, всього іншого, від цього мультикультуралізм, від цього така міграційна політика, яка в них є, така політика соціалізації, високих соціальних стандартів, всього іншого для мігрантів. І, відповідно, тоді і виробництво, і політика індустріалізації, власне, знаходиться в цьому прокрустовому ложі. І виходить з цих реалій, і тоді їм легше мігрантів просто залучити. Я вже не кажу про те, що якщо комусь буде цікаво, коли-небудь дослідіть питання, скільки відсотків ВВП в європейських країнах, найрозвинутіших, формуються нелегальною робочою силою, з якою борються, але борються отак от. Тому що нелегальні працівники для багатьох цих економік в низці сфер є буквально порятунком, бо якщо там не було б нелегальних працівників, там би просто склалося б все під власною вагою. Якщо Україна піде по шляху цьому, а в цій пропозиції Буданова лежить саме ця логіка. Ну, ми будемо стрибати по чужим граблям, навіть не по своїм. А якщо ми підемо по шляху роботизації, автоматизації, то ми зможемо переглядати міграційну політику, але не в частині країн з ризикованою міграцією до України, а в частині в цілому міграційної політики України з тим, щоб вибудувати правильні фільтри, хто нам в Україні не потрібен, а хто навпаки нам потрібен. Бо нам знадобляться, в тому числі висококваліфіковані працівники з різних країн. Нам необхідно буде кооперація з низкою країн. Ми нікуди не зупинимо трудові міграції. І скажімо, в центрах зараз економічних світу, неважливо, чи це Сінгапур, чи це в Берліні, чи це в Нью-Йорку, та навіть вже не в них, навіть вже в столицях поменше, скажімо, навіть там в Варшаві, чи в Римі, чи в Брюсселі, якщо ви запитаєте у людини, а звідки ти? Вона скаже, я з, і назве декілька країн. Бо вже є покоління,
яке фактично себе асоціює з декількома країнами. Бо при наявності дешевих авіаквитків, при наявності можливості отримувати освіту в декількох країнах, при наявності досвіду роботи в компанії тут, потім переведення в іншу країну, потім в наступну, де тут там кохана людина живе в умовному Амстердамі, а інша кохана людина живе в, наприклад, Варшаві, і вони там пара, умовно кажучи, і вони зустрічаються 3-4 дні на тиждень, просто на літаках літають, тому що 1,5 години туди-назад, 2 години, і ви зустрілися. То як в такому світі можна казати про те, що ми можемо взяти і закритися? Ніяк. Але проблема тут не в наявності міграції, а проблема тут в тому, як ми будуємо власну національну економіку і розбудовуємо національне господарство. З якою моделлю ми до цього підходимо, з якими цілями, і який результат, який стандарт ми хочемо отримати на виході. Я би не хотів би німецьку економіку, яка зараз наладан дихає через те, що вона не конкурентна. А я би хотів би орієнтуватися на Південну Корею, наприклад, в цій частині. І тоді міграційне питання також стає на своє місце. Це стає дуже-дуже зрозуміло. І це слова не мої політолога, які в цьому, направду, достатньо мало розбирався. А це результат цілої низки розмов із бізнес-асоціаціями, із топовими економістами і спеціалістами в сфері розвитку економіки і підприємництва. Ти знаєш, завтра ввечері 19:00, для всіх глядачів повідомляю, буде ефір з Олексієм Кущем, аналітиком, економістом, якраз з питань оцих міграцій, ким хочуть заселити Україну, наскільки це потрібно, наскільки це можливо, рівень, потенціал, якість, там багато питань насамперед, ну дійсно. І чи є успішні схеми, або чи хтось хоче просто зробити з цього схему, як зробили схему з виїздом за кордон, з ТЦК, зі всім іншим. Ну, тому що, давай відверто, я поки що не бачив нічого, на чому б от наша влада не змогла зробити схему. Від великого крадівництва до великого дроноводства. Всюди, де могли доторкнутися. На жаль, це саме так. Але при всьому цьому, ну, дивись, є у нас і позитивні новини. Боротьба з корупцією просто, ну, рухається неймовірно. Ну, як рухається неймовірно? Я би сказав, що цікаво рухається. Бо, наприклад, голова Офісу, знову ж, Кирило Буданов заявив про корупцію в Україні. Починається там, де є ручне управління та існує телефонне право. До речі, от тут я з ним погоджуюсь на 100% і навіть не буду сперечатися. Більш того, він додав, що запросив всіх активних громадян до співпраці з Офісом Президента, в тому числі у питанні боротьби з корупцією. Ми відкриті до здорових ініціатив та конструктивних пропозицій. Повідомте, будь ласка, хто-небудь Татарову, хто може, Буданову, що Татаров і Єрмак – це основа телефонного права в Україні сьогодні. Був ще Портнов, але це вже закінчилося, дякуючи Богу. Але ще двоє ще є. Тому якщо Кирил хоче виправити ситуацію, він знає, в якому напрямку рухатись. А якщо без жартів, навіщо лунають ці заяви, після яких не буде ніяких рухів? А не буде ніяких рухів. Так чому? Навіщо ти? Якщо ти, давай так, відверто, ти ж політтехнолог. Технологічно йому краще взагалі не чіпати цю тему. Просто промовчати і пройти вповз. Ні, він зачепив. Якщо зачепив, тут же, він же запросив активних громадян. Я йому зараз скажу, Татаров і Єрмак. Якщо треба, я можу навіть пояснити, де, хто, як, а краще навіть не до мене звернутися, наприклад, до Бігус.Інфо, схема корупція в деталях, Міша Ткач. Там величезна кількість людей, які можуть надати йому інформацію. То в мене запитання, навіщо з точки зору технології він це чіпає, якщо нічого не буде? Це ж буде бити по ньому в першу чергу. Борислава, а він пообіцяв це подолати? Він пообіцяв це вирішити. Він не обіцяв вирішити. Він сказав, до речі, так. Він зачепив і сказав, гаразд, от я йому зараз скажу, Татаров – це є телефонне право. Будь ласка, наступна дія Буданова. Я не почув Березу. Доєднуйтесь до нас, будемо випрацьовувати механізми, бо це не в прізвищах, а в системі. Треба виявити, знайти ознаки і так далі. От номер телефону, третій помічник 5-го слюсаря Офісу Президента, який радо вислухає ваші пропозиції в 3 письмових екземплярах і тільки в 29
лютого з 8 до 8:45 ранку. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви, що після цієї заяви щось зміниться? Бо це дуже цікаво і важливо. Хочу побачити, що ви скажете з цього приводу. Ну, от є у вас тут серед вас тих, хто скажуть, о, Буданов починає боротьбу з корупцією. Це добре. Або навпаки, ну, тому що він прийшов на цей захід, який організовував Центр протидії корупції. Це дуже смішно. Головні друзі Офісу президента в лапках. І це очільник Офісу президента, і він такі речі гарні каже. Ну, гаразд. Або шукає. Що ти хотів, щоб він в ЦПК розповідав? Ну, ясно, що він це розповідав. Дивись. Куди цікавіший інший аспект. Ну, він навіщо він прийшов? О, от тут цікаво. А навіщо? Тому що в мене відчуття, що він шукає тих, на кого може спиратися. В боротьбі з іншими, скажімо так, а подивись всі його останні заяви, і ми побачимо, що кожна третя заява, вони направлені на те, щоб сподобатись конкретній групі впливу всередині Сполучених Штатів. Так, а також, щоб його звільнили. Бо мені здається, він робить все для цього, щоб його звільнили зараз. Я б сказав, що поки ні. Він робить все для того, щоб якраз не склеїтись, але при цьому, щоб і не звільнили прямо. Ну, принаймні, мені так здається. А поява його в ЦПК – це якраз туди ж. Просто йому важливо тримати ситуацію, в якій, якщо його звільнять, він буде вигадонабувачем. Якщо його не звільняють, він вигадонабувач. І йому поки це вдається. Як довго буде вдаватися? Думаю, недовго. І те, як рухаються, ну, поки не наступили на жодну міну, але мені здається, що рух цей, ну, коротше, довго так не вдасться, скажімо так. Олеже, скажи мені, будь ласка, ну так, якщо так серйозно говорити про корупцію і про боротьбу з нею. Корупція на другому місці зараз після війни, це останні соцопитування показують. І ми спостерігаємо от такі речі. Я просто по фактажу пройдусь. 7 років за овочерізки та стільці для укриттів отримала екс-очільниця і начальниця відділу управління освіти Дніпровського РДА пані Ольга Дроздова. Сама Дроздова покинула територію України наприкінці серпня 25-го року, а тепер увага для всіх глядачів. Вона виїхала з України за день до запланованого допиту та вручення підозри, на якому вона повинна була сказати, хто надав їй наказ погодитися на цей тендер для овочерізок для бомбосховищ. Ну і по завищеним цінам, зрозуміло. Міндіч виїхав за декілька годин до обшуку. Дениса Комарницького та Влада Трубіцина вивезли напередодні дачі показів НАБУ і САП. Тож це відбувається по принципу рибалки на National Geographic. Спіймали, показали, відпустили. Влада фактично рятує всіх, хто може вказати на неї. Ця влада точно хоче перемогти, і при цьому Єрмак без підозри, а вся його вертикаль працює. Так от, скажи мені, будь ласка, це боротьба з корупцією чи це провокація суспільства? Це провокування. Ясно, що це ніяка не боротьба з корупцією. І, знаєш, мені згадалася історія, чи то з Варшави, чи то з Кракова, можу зараз плутати. Там на центральній площі є кам'яниці, ну, як в будь-якому місці, яке забудовувалось там в середньовіччя тощо. І є одна кам'яниця, яка на якісь там сантиметри, не знаю, на 20, на 3, на 50, може, я не пам'ятаю, але вона висунута з загального ряду. Ну, знаєш, є лінія, по якій всі будинки збудовані. Так, я знаю. І от розповідають, що оце один там місцевий якийсь олігарх-крутелик свого часу вирішив випіндритися і отаке збудувати. Ну і так, і сяк, з того боку, і з цього боку не можна. Коротше, корумпував він місцевого архітектора, чи хтось там, хто підписував зодчого, і, відповідно, збудував і отак от випіндрився. Ну, ясно, що це не залишилося без непоміченим, монархія все ж таки тощо. І тому швиденько взяли за зябра, що а як так і сяк, так от не покарали цього крутія, а покарали того зодчого, який дав дозвіл. Тому що, а що цей крутій? Ну, цей крутій діяв як людина. Ну, тобто, ясно, йому всі слабкості людини притаманні, і він нікому ніякої присяги не давав, і він, в принципі, нічого ж не порушив. Не він же ж вирішував, як збудувати.
А хто порушив? Той, хто дозволив. Тому і в цьому випадку, чесно кажучи, ця за вечірізками – це лише піксель, над яким є той, хто вище, над тим є хто вище дозволив. І відповідно в таких ситуаціях можна, звісно, ловити кожного, хто хоче порушити правила, а може треба ловити того, хто дозволяє порушувати правила. І мені здається, що в середньовіччі, чи то в Варшаві, чи то в Кракові, знову ж таки не згадаю, краще знали, як боротися з корупцією, ніж всі ті наші десятки органів, які покликані це робити в 21 столітті з наявністю штучного інтелекту, всіх технологій, можливостей, грошей, прослуховування, чого тільки немає. Але мізків, походу, немає. Або бажання. Або бажання. От я хотів сказати, або бажання. І, до речі, стільці, оббиті шкурою судей, дуже сильно мотивували суди в середні віка судити чесно. А право на справедливий суд було записано ще в книгах Авраама. Це так, для розуміння. І це один з пунктів. Ну, мабуть, хтось вважає себе розумнішим навіть за ці скрижалі. В будь-якому випадку, те, що відбувається, це не просто зухвало. Я просто назвав декілька прикладів, коли влада рятує. Ми ж розуміємо, що ця баришня, я б інакше її назвав, вона би назвала, хто їй надав наказ. Далі беруть його за бари, він каже, хто дав йому назву компанії. А далі приходять в Офіс президента, бо хочу нагадати для всіх, голів РДА і очільників призначають саме в Києві Офіс президента, указом президента. І всі зрозуміло, куди йдуть ці ниточки. Бо Денис Комарницький в Офіс президента звітував, він був смотрячим від Офісу за Києвом. Влад Трубіцин на Банкову бігав, бо він смотрячим був заслугами в КМДА, в Київраді. Бо Міндіч, ну тут взагалі питань немає. Але в мене тільки одне запитання, таке останнє. А як ти вважаєш, запит на покарання зараз сильніший, ніж запит на справедливість? До речі, думаю, що ще ні, але туди рухається. Хороше питання, покарання і справедливість. Я думаю, що все ще на покарання запит менше. Хоча це не популярна думка, я ще скажу, що там значна частина да ні за покарання, але якщо вийдете в середньому по країні, складеться ситуація, я думаю, що українці більше хочуть справедливості зараз, навіть якщо вона без покарання буде досягнута, ніж покарання, але не відновлення справедливості. Тому що покарання не завжди відновлює справедливість. Але чим далі будуть ігнорувати запит на справедливість, тим все більше він буде мігрувати в запит на покарання. А запит на покарання потім формує суд Лінча і всі відомі нам різні похідні явища від цього, якими людська історія доволі строката, в тому числі і на наших теренах. Ти знаєш, погоджуюсь з тобою, і тут маленький коментар, який я хочу вивести зараз на фінал. Пане Бориславе, корупція вбила імперію Мін, наймогутнішу державу того часу. Нас теж доб'є. Бажано все ж таки превентивно бити корупцію. Тоді нас не доб'є. Ми, благо, не імперія і не наймогутніша, тому може нас але не помічати. Дуже амбіційна, невелика європейська країна з великим потенціалом. Ти знаєш, мені колись близький мій товариш, генерал Йоханнес Кер, колишній очільник групи дружби Естонія-Україна в парламенті Естонії, один з керівників Кайцеліт, міністр оборони був колишній, людина неймовірна. І фанат допомоги Україні колись сказав, ви неймовірно багата країна. У вас крадуть, а розкрасти країну не можуть. У нас би ми не протягнули в такому режимі і років 10. Це багато про що говорить. Йоханнес був правий на 100%. Так от, я сподіваюся, що рано чи пізно, краще рано, все ж таки боротьба з корупцією перейде в практичну площину. А для цього треба, мабуть, щоб українські органи очолили люди не як Кривонос, який відомий тим, що навіть фальсифікував
справу і придбав дитину, скажімо так, в тимчасове користування, щоб уникнути відповідання. А хтось, як пані Кавеші, яка сьогодні, після того, як була керівницею антикорупційних органів Румунії, очолює Європейську антикорупційну прокуратуру. І, до речі, показує неймовірні результати. І зараз вже оголосила, що її ціль – Орбан і його оточення. Тому можу сказати, що мені подобаються люди, які змінюють історію, а не ті, які незаконно збагачуються і плюють на всіх зверху. Побачимо, що так і буде. Я в це вірю, я на це сподіваюся. Я хочу це при своєму житті ще побачити. Це важливо. Олеже, тобі я дякую за те, що сьогодні був з нами, за те, що коментував, відповідав, пояснював. І молодь показує зараз отак. От. Я показую так періодично, але люди потім думають, що може я маю на увазі отак. А мені це серденько. До речі, всім, хто дивиться, теж. Друзі, дякую, що ви були сьогодні з нами. Олеже, тобі окрема подяка. До нових зустрічей, як завжди, за тиждень у п'ятницю побачимось. На все добре. Друзі, вам дякую за те, що були, за те, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Як завжди, дякую за те, що ви активні, але найголовніше – підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Єдина сила, яка гарантує Україні майбутнє та Збройні Сили України, Сили оборони України. Тож, гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді у України буде гідне майбутнє. І все буде Україна. Дякую вам, па-па.